Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про віртуальну галерею творів Вадима Сідура, яку представлять в музеї історії Дніпра. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook у openTVmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директорка музею історії Дніпра Олександра Бірюкова, мистецтвознавець, завідувач сектору музею Вадима Сідура Володимир Маліков та партнер проєкту IT-директор Edwin Ukraine Денис Кальницький. Вітаю вас. Вітаю. Пані Олександро, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея проєкту «Мистецтво пам'ятати» і чому присвячений він? Безумовно, всі, я думаю, багато хто в нашому місті розуміє, наскільки видатна і важлива постать Вадима Сідура для нашого регіону. І, звісно, популяризація саме його творчості – це важлива частина взагалі нашої музейної роботи. Думаю, також багато хто пам'ятає, що практично 3 роки тому, напередодні Дня міста, в нашому місті було відкрито сучасний музейний простір, музей Вадима Сідура, який розташувався в кімнаті 33-ї гімназії, в якій, власне, і навчався Вадим Сідур. І це дійсно був дуже важливий крок, це був один з перших кроків саме виходу цієї постаті для популяризації в нашому регіоні, яка довгий час залишалась маловідомою і взагалі не сприймалась як видатним українським скульптором. Але йшов час і потрібно було розвиватись. Спочатку цього року, власне, цей музейний простір, музей Вадима Сідура, став частиною музею історії Дніпра. І дійсно це надало нам більше можливостей, інструментів для масштабування цієї діяльності. Крім цього, саме в цьому році Україна відзначає 100-річчя з дня народження Вадима Сідура. Звичайно, ми розуміли, що ми не можемо опустити цю дату і маємо долучитися якимось масштабним проєктом. І, напевно, одноголосно в нашій команді виникла ідея створити, власне, віртуальну галерею. Отже, хотілося вийти за рамки цієї кімнати в гімназії і максимально масштабувати та популяризувати на сучасному рівні творчість такого відомого скульптора. І дійсно ми зібрались, ми підготували проєкт, який ми назвали «Мистецтво пам'ятати. Віртуальна галерея творів Вадима Сідура». Підготували на конкурсну програму до проєкту Українського культурного фонду «Культурна спадщина». І довгий час очікували результатів. І дуже вдячні, що нас підтримав Український культурний фонд. Ми отримали дуже схвальні відгуки 5 експертів. Ми дійсно зрозуміли, що ми на правильному шляху, і ця робота високо оцінилась в експертному середовищі, цей проект. Ми почали працювати. Хочу також сказати декілька слів, про що, власне, цей проект. Проект «Мистецтво пам'ятати». Звичайно, він в першу чергу про популяризацію творчості геніального скульптора. І на цьому він оснований. Але, крім цього, цей проект також про прищеплення естетичних орієнтирів суспільству у роботі з пам'яттю. А також цей проект про надання інструментів суспільству у роботі з травмами, що зараз для нас дуже актуально, і це все можна простежити за творами Вадима Сідура. І крім цього, дуже важливо сказати, що цей проект трішечки про диво. Адже ніколи жодна людина в світі не побачить ці всі скульптури, ці всі твори в одному місці фізично, тому що вони всі розкидані по світу. Це можливо тільки в нашій віртуальній галереї. Дякую. Пані Олександро, подія, презентація проєкту приурочена і Дню міста, і Дню народження 100-річчя Вадима Сідура. Як об'єднали ці події, чому саме вирішили об'єднати? Перше, як я вже сказала, 3 роки тому, так як подарунок місту, відбулося відкриття цього сучасного за традицію просто музейного вирішили, простору. Так, так, звісно. Дійсно, я не скажу, що ми так планували насправді, але бо це дуже складна взагалі робота, і все було залежало від багатьох факторів, наскільки наші партнери встигнуть зробити той результат, який ми хочемо презентувати, наскільки потрібно буде його допрацьовувати, що це буде. І ми до останнього ми не ставили конкретний термін презентації, коли ми не знали цю дату. І буквально на минулого тижня ми побачили
попередній результат проєкту, і ми були в захваті просто, і ми зрозуміли, що ми зробимо також подарунок місту – віртуальну галерею скульптур Вадима Сідура. Гадаємо, що містяни точно будуть у захваті від такого подарунку. Дякую вам. Пане Володимире, чому саме твори Вадима Сідура ви обирали, в чому їх унікальність і актуальність зараз? Річ у тім, що Вадим Сідур, взагалі його життєпис – це така тема сталого занепокоєння, це надзвичайно цікава тема. І зважаючи на те, що художник прожив в нашому місті 18 років, він провів тут дитинство та юність, власне, він отримав тут перший мистецький імпульс, але так історично склалося, що він брав участь у визволенні Придніпров'я в роки Другої світової війни. Також історично склалося, що, на превеликий жаль, з 45-го року його зв'язок з нашим містом обривається. Тобто він вже розвивається і здобуває фах художника саме на теренах Москви. Але от ми про це ще неодноразово скажемо, про те, чого Вадима Сідура не слід вважати представником російського мистецтва і не представником тогочасної московської мистецької школи. Тому що, дивлячись в ретроспекції на його творчий пласт, ми одразу бачимо суголосність провідним тенденціям світового модерністського мистецтва. І говорячи про творчість Вадима Сідура, вже сьогодні навіть було згадано, що він балансував на двох темах. Власне, це два екзистенційні полюси – життя, вітальність і, власне, смерть, трагедія. І дивлячись на найбільш знакові твори художника, ми можемо дійсно сказати про те, як художникові вдавалося говорити про такі надзвичайно болісні моменти історії, надзвичайно трепетні особистісті моменти саме мовою модерністського мистецтва. Наскільки можна було емоцію, пам'ять запакувати в надзвичайно стриманий, але дуже промовистий образ. І, власне, всі його роботи, вони саме про це. Саме в нашому сприйнятті, саме в нашому прочитанні вони розпаковуються і дають це надзвичайно потужне вивільнення і емоції, і сприйняття, і, власне, подальшого вивчення його мистецьких інтенцій. Дякую. Пані Олександро, чи важко було знайти тих, хто підтримав би вашу ідею і втілив її в життя, в партнерів, зокрема? Так, насправді, я думаю, ми всі розуміємо, що взагалі зараз тема віртуальної реальності, вона, напевно, на піку своєї популярності. І всюди, і в нашій країні також, безліч, багато, досить багато молодих перспективних компаній, які працюють у цьому напрямі, різні за своїм рівнем професіоналізму. І, напевно, у нас був великий вибір. Але водночас ми відразу розуміли, наскільки це складна наша історія. Адже дійсно, як вже сказав Володимир, твори Вадима Сідура, вони настільки унікальні, настільки складні у своєму виконанні, у простоті, власне, свого виконання. Наче прості скульптури, але вони настільки емоційно наповнені в кожній своїй цій простій лінії, що відтворити в 3D, що в віртуальній реальності, ну, це можуть тільки професіонали найвищої якості, найвищого рівня. І, але нам не було складно в виборі партнерів, тому що ми вже мали досвід співпраці з компанією «Едвін». І ми, як тільки у нас з'явилася ця ідея створення цього віртуального простору, звісно, що перше, що ми зробили, ми зв'язалися з ними. В минулому році ми спільно також реалізовували проєкт, який був присвячений лоцманам, і це також у віртуальній реальності. І ми зрозуміли, що це, крім того, що це професіонали найвищого рівня у цій сфері зараз, і ще, що дуже важливо для нас, також, як для просто істориків, музеєзнавців, мистецтвознавців, що це люди, які вміють чути, слухати, розуміти, які не просто сухо виконують свої поставлені технічні завдання, які, ну, надихаються цим проєктом і сприймають його як власний, і ми спільно йдемо до дуже класного результату. Дякую. Денисе, вам, як професіоналам своєї такої творчої роботи, створення віртуального простору, 3D-моделювання, наскільки легко вдалося відтворювати, копіювати роботи такого митця? Ну, по-перше, дякую за професіоналів. Ви знаєте, наша команда реалізовує багато проєктів віртуальної реальності і по 3D-створенню моделей, але проєкт цей не був легким.
Складнощі в нас почались на момент пошуку фото всіх скульптур, бо їх зібрати було досить складно. Дякую колегам, що допомагали в цьому. Потім були складнощі дійсно у передачі форм. Тобто вони настільки витончені, що не з першого разу ми могли відтворити їх точно один в один. Потім складнощі з матеріалом. Тобто в віртуальній реальності все ж таки є свої нюанси, і на фото це одне, у віртуальній реальності це інше, але нам вдалося. Тут в нас було багато консультацій, знову ж таки, багато перемовин, переглядів і так далі. Але на цьому не все. У нас після того, як ми зробили гарну форму, гарний матеріал, стало питання сенсів. Тобто, дійсно, коли ти дивишся скульптуру в реальності або на фотографії, ти відчуваєш сенси, які закладались. У VR в декількох скульптурах з першого разу нам це не вдалося. Знову таки було багато коригувань, але, здається, ми прийшли до того результату, який нас всіх задовольнив. Як це все виглядатиме? От якийсь трошечки завісу відкрити. Що побачать люди? Давайте трошки збережемо інтригу, трішки розповім. Людина буде користуватись шоломом віртуальної реальності, звичайно, потрапляти у створене нами спеціальне приміщення віртуального музею, яке було спеціально підлаштоване так, що там не тільки скульптури, а й інші графічні матеріали. Інші графічні матеріали розташовані. За допомогою технологій можна переглянути, послухати декількома мовами. Ми спеціально це розробили, щоб всі могли мати змогу доторкнутися до цього проєкту. Дуже цікаво, вже заінтригували. З нетерпінням чекаємо на це відкриття. Пані Олександро, окрім презентації віртуальної галереї, чи заплановані ще якісь події в проєкті «Мистецтво пам'ятати»? Так, власне, першим нашим заходом цього проєкту буде презентація, яка відбудеться вже завтра в стінах музею історії Дніпра. І протягом місяця у нас заплановані будуть заходи в рамках проєкту з використанням створеного нами віртуального продукту. Також варто зазначити, що крім власне віртуальної реальності, віртуальної цієї галереї, ми зробили невеличкий такий відеосюжет. Ми розуміємо, що є люди, яким некомфортно одягати шолом. Це дійсно ми розуміємо, але ну, чому вони мають бути обмежені і не подивитися це, і не відчути себе в галереї. Тому, якщо люди не можуть одягти шолом і походити по віртуальній галереї Вадима Сідура, вони зможуть переглянути відео. Воно також з усіма аудіосупроводами, які закладені в віртуальній реальності, послухати інформацію про кожну скульптуру, власне, як глядач. Цикл заходів буде різноманітний досить. Це будуть і просто екскурсії в музеї Вадима Сідура у просторі з використанням можливості прогулятись, да, віртуальною галереєю. Це будуть лекції фахові спікерів, сідурознавців, мистецтвознавців, не тільки наших місцевих і українських. Це також плануємо досить масштабну подію, інформаційний дискус, куди ми запросимо фахівців, також мистецтвознавців, скульпторів дніпровських, українських, де спробуємо обговорити власне тему естетичних орієнтирів у роботі з пам'яттю. Це для нас зараз дуже актуальна тема, тому що встановлення пам'ятників без розуміння мистецтва пам'ятати, яким саме має бути це мистецтво. І, власне, Вадим Сідур це розумів. І на його прикладі ми бачимо, наскільки ефективно він пропрацьовував свої травми у своєму мистецтві. Це ми хочемо проговорити. І взагалі бачимо велику перспективу цієї теми наразі для українського суспільства на національному рівні. Дякую. Пане Володимире, чи можемо ми завдяки таким проєктам говорити, що повертаємо ім'я Вадима Сідура в рідне місто, в український мистецький простір, тобто своєрідно відновлюємо справедливість? Так, звісно. Якщо ми знову звернемося до життєпису Вадима Сідура, ми мусимо зробити такі дуже важливі акценти. Художник, який починає розбудову свого творчого шляху в 60-ті роки ХХ століття, художник, який
на превеликий жаль, не мав нагоди поїхати за кордон. Тобто це повністю була така інформаційна та культурна ізоляція. Тобто, власне, все, що ми бачимо на прикладах творчості Вадима Сідура, це дійсно self-made особистість. Тобто художник, який з нуля побудував власний творчий шлях, і так склалося, що саме цей творчий шлях він дуже добре став резонувати із провідними мистецькими традиціями у світі. Тож, наша така сьогоднішня надзвичайно активна діяльність, вона саме спрямована на подолання тих же колоніальних травм. Тобто, ми не можемо казати про те, що художник, навчаючись та працюючи весь свій час саме в Москві, от, власне, його слід долучати саме до тамтешнього культурного процесу. Вадима Сідура ще за життя було визнано конгеніальним лідером модерністської пластики ХХ століття. Коли ми повертаємо такі імена із забуття, це дуже поширена історія, коли саме із європейського контексту, історичного, культурного, ми починаємо будувати зв'язки саме з українськими історичними традиціями, мистецькими традиціями, зокрема. Тож, в нашому такому процесі повернення імені Вадима Сідура із російського полону – це дуже гарний кейс. Дуже гарне порівняння, дякую. Пане Денисе, скільки ви часу витратили на створення цієї галереї і скільки людей над цим працювало? По термінам роботи почались задовго до того, як ми почали… Ну, дивіться, поетапно у нас так було. Спочатку багато часу зайняло пошук фотографій, дійсно. Коли вже ми почали їх знаходити, опис матеріалу, то діло пішло швидше. Ми працювали над проєктом більше 3 місяців, мені здається. Це був у нас, в нашій компанії працював відділ і 3D-дизайну, створення скульптур, і програмування саме. Тобто це теж велика робота. Команда в нас працювала більше 6 людей над цим проєктом. 3D-художники, 2D-художники, програмісти. Тестування дуже в нас багато часу відбувалось. Десь так. Чи все виходило на тестування одразу, чи щось допрацьовували на ходу вже? Не одразу в нас все виходило, але давайте так, це вже нюанси. У нас була головна мета – це передати масштабність і сенси скульптур. Ми концентрувалися на цьому. Для вашої команди чим особливий був саме цей проєкт і, можливо, особисто для вас? Цей проєкт для мене особисто важливий, напевно, більше для мене, тому що я сам з Дніпра, і я зацікавлений у тому, щоб створювати для міста такі проєкти, які можуть бути корисні і інформаційні. Дякую. Пані Олександро, тож де і коли вже можуть дніпряни і гості міста відвідати віртуальну галерею скульптур Вадима Сідура? Радісна дуже новина, адже буквально останні півгодини ми з компанією Edwin дуже класно придумали, що ця віртуальна галерея буде доступна як у просторі музею Вадима Сідура, так і у просторі музею історії Дніпра. Це буде не завтра, на це потрібен час. Зараз ми завершимо свій проєкт, проведемо цикл заходів і вже з листопада музей Вадима Сідура працює у вільному доступі, але за попереднім записом. І музей історії Дніпра, звісно, як завжди, графік роботи з середи по неділю з 11 до 18. Приходьте, коли зручно. Віртуальна галерея Вадима Сідура буде доступна всім бажаючим. Особисто вас чим вразило? От ви прийшли на емоціях, ви вже це все побачили. Розкажіть про це, що відчули, що побачили? Дійсно, ми дуже такі зараз натхненні прийшли, тому що, власне, сьогодні ми зранку вперше побачили цю віртуальну галерею, вдягнули на себе віртуальні шоломи, походили між скульптурами, і це вражаюче. Ми дійсно дуже тісно комунікували з командою розробників, ми обговорювали кожну скульптуру, ми дивились ці фото з різних ракурсів, нам надсилали, ми також довго там коригували відео, цей сюжет, проходку віртуальної реальності, але опинитися поряд зі скульптурою – це ці емоції взагалі дуже складно передати. Це дуже, ну, вражаючі, дуже емоційні скульптури, і
дуже класно, дійсно, ми працювали над цим текстом для аудіосупроводу, і мені здається, він дуже вдалим в нас вийшов, і просто до мурашек, це дуже класно. Пишаємось, насправді пишаємось цим проєктом. Дякую, бажаємо всім відчути такі ж самі емоції. Нагадую, ми сьогодні говорили про віртуальну галерею творів Вадима Сідура, яку презентують у Дніпрі. В гостях нашої студії були директорка музею історії Дніпра Олександра Бірюкова, мистецтвознавець, завідувач сектору музею Вадима Сідура Володимир Маліков та партнер проєкту IT-директор Edwin Ukraine Денис Кальницький. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.